Фармадол. Забудь про головний біль. Вони вже майже зірки соцмереж. Це кадри освідчення військового ЗСУ Сергія Паламарчука. Чоловік понад 3 місяці боронить Україну на Сході. І перед тим, як вкотре поїхати на передову, Сергій освідчився своїй катрусі. Пара познайомилася 3 роки тому на вечірці у друзів. Катерина розповідає, Сергій підкорив її ставленням до сина Марка. Більше кохання до моєї дитини з першого погляду. Постійно з ним грався і навказувався. Вони завжди були разом. Але 24 лютого Сергій наполіг, аби кохана з сином поїхали за кордон. Натомість сам записався до добровольчого батальйону. І гордість до нього була, ну і дуже було страшно, переживалося. Говорять, що це його обов'язок, що ну, він не може поїхати. Аби Сергій відчував на фронті їхню сином підтримку і любов, Катя подарувала коханому особливу прикрасу – кулони з фото з обіцянкою завжди бути поруч. Коли Катя з дитиною повернулись в Україну, а Сергія саме ненадовго відпустили додому, пара вирішила поїхати у Карпати. Там, на фоні гірських краєвидів, Катя мріяла про освідчення, але цього ніяк не відбувалося. Це вже був останній день, вже виїжджати, я вже думаю, ну все, якщо нічого в Карпатах зробив пропозиції, то вже нічого не буде. Вже якось не надіялась на це. І він в останній день вирішив зробити. Тоді Катя була на роботі у стоматологічній клініці. Ставила пломбу пацієнту, як директорка покликала її підійти. Я вибігаю з того кабінету і бачу, що стоїть він, у мене шок, у мене руки трусилися. Букет троянд. Сергій на колінах говорить, що дуже кохає, хоче завжди бути поруч і щоб Марк називав його татом. Зараз Катя чекає коханого додому і вже планує весілля, яке хоче зіграти в українському стилі. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич, працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.